Добрий ранок, в ефірі Таврівські новини, в студії Оксана Страмнова. Заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Євген Рищук написав заяву на ім'я голови облдержадміністрації Андрія Гордієва з проханням звільнити його із заміної посади. Про це сам Рищук написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Заява датована 8 квітня. Нагадаємо, у п'ятницю, 5 квітня, заяву про звільнення написав і сам голова облдержадміністрації Андрій Гордієв. Офіційних коментарів з цього приводу поки що не надходило. Кореспонденти Суспільного продовжують відстежувати ситуацію. В англійській мові учнів 21-ї школи селища Антонівки у передмісті Херсона навчає Ніна Джексон, волонтерка корпусу мира. Зараз у школі почався тиждень англійської мови. З учнями та викладачами спілкувалася наша знімальна група. Ніна Джексон – волонтерка з Філадельфії, штат Пенсильванія. Протягом 2 років викладатиме англійську в Антонівці. Її роботу і проживання повністю оплачує міжнародна організація «Корпус миру». Я вирішила бути волонтеркою, тому що хочу удосконалювати навички роботи з дітьми. Я вражена українською культурою, мені подобається працювати з дітьми. Ніна Джексон проживає в родині викладачки англійської Ірини Безручко з жовтня 2018-го. Живемо вона в родині, де є дорослий хлопчина, з яким вони спілкуються англійською, переважно англійською. Є батько, який розуміє англійську, але я думаю, що матір теж вже скоро, дуже скоро заговорить саме англійською. Саме з Ніною, хоча вони в родині можуть спілкуватися саме з матір'ю, а українською мовою. Іншомовна викладачка з'явилася у школі завдяки освітньому грантовому проєкту, говорить директорка. Ніна допомагає збільшувати лексичний запас, розказав шестикласник Артем. Я хочу краще знати слова англійські, тому що я можу читати, я можу щось сказати, але я не завжди розумію, що каже вчитель, тому що вчитель пояснює дуже добре, але я погано знаю переклад слів, тому інколи дуже складно. Вона дуже любить спілкуватися з нами, і ми її можемо зрозуміти, але вона дуже швидко говорить, тому інколи важко її зрозуміти. Але якщо ми щось не знаємо, які слова, то вона може нашою мовою спілкуватися і все може зрозуміти. Скоріше за все, в англійській мові це граматика. Для мене це часи, їх складно вивчити. А розмовляти на англійській мові мені дається легше. І також перекладати теж дуже легко. Вона нас вчить, Вона вчить з нами англійську через ігри. Мені стало легше його вчити, цікавіше. Ми вчимо її говорити українською, а вона нас англійською. Тиждень англійської мови у школі присвячений екології. Діти почали його зі збору пластикових пляшок. Наступний день – це у нас вівторок, він присвячений Paper Day, тобто день збирання макулатури. Діти будуть збирати папір і потім знову ми будемо здавати і на вилучені кошти знову вони підуть на розрахунковий рахунок нашого навчального закладу. Середа – це у нас Metal Day. Metal Day – діти приносять нашу територію, селища, будемо відчищати від металевих усіх залишків, Planting Day, тобто день зелених насаджень. Завершить у нас тиждень англійської мови, це Jeans Day, присвячений буде джинсова вечірка. Оксана Хлєбус, Денис Рибас, Суспільне, Херсон. Сьогодні відбудеться міський конкурс музично-виконавської майстерності «Зіркова юність Таврії». Він проводиться щороку, цей 15-й за рахунком. Там працюватимуть кореспонденти Суспільного. Відеосюжет ви побачите уже у наступних випусках «Таврійських новин». А поки телефоном про конкурс нам розповіла Майя Гапієнко, заступниця директора з навчально-виховної роботи Херсонського дитячо-юнацького клубу моряків і річковиків з флотилією. В цьому році у нас буде 36 учасників. Кожен учасник виконує по 2 п'єси. Всі учасники – це діти зі шкіл та позашкільних закладів міста. Всього у нас буде 3 номінації. Це солісти-інструменталісти, інструментальні ансамблі та колективи народних інструментів. І по закінченні конкурсу діти отримують дипломи управління освіти Херсонської міської ради. А поки що це всі новини. Побачимось о 8:30, а далі на вас чекає прогноз погоди від мого колеги Антона Коломійця.